Вітаю усіх, хто сьогодні чує і бачить нас. На годиннику ранок, на календарі зима, а в душі літо. Життя триває. У зими є свій аромат. Аромат чудес і казок. Вона має свій настрій, вона має свої відтінки чаю та кави. І, звісно ж, вона має свої книжки. Теплі книжки. І сьогодні до нас на гостину, до нашого проєкту, який називається «Ранкова кава» і знайомить наших містян із небайдужими, творчими, цікавими, талановитими людьми, ми запросили молоду поетесу смілянську Вікторію Сінаєвську. Доброго дня, Вікторія! Доброго дня! Ми вітаємо тебе і раді дуже, що ти завітала до нас, віднайшла час для цього приємного спілкування. Про Вікторію кажуть, хоч би де не була наша Вікторія, там панує атмосфера добра, тепла, затишку, а її поява – це для присутніх завжди справжнє свято. Світла, талановита, позитивна, з відмінним почуттям гумору. Вікторія і насправді створює навколо себе позитивну ауру, погрітися в якій сьогодні пощастило і нам. Вікторія, що спонукало вас вперше викласти на папер свої думки? Взагалі, я маленька була, я читати рано почала в 3 роки і писала ще друкованими літерами, що в школу не ходила. І мама, тато в мене були, і завжди я їм на Миколая казала: «Мама, дай мені грошей, я вам піду подарунки від Миколая купляти». І ходила на подарунки. Потім я зрозуміла, що це недостатньо, вже в 5 років це, мабуть, було недостатньо. І я вирішила писати такі маленькі віршики, як від Миколая, ніби це Миколай, привітання мамі з татом. Так почалась моя творча стежина до поезії. Творча стежина почалася, так. Родина, так, найближчі батьки підтримали. Дали тобі якийсь, можливо, поштовх, так, для написання. І ось так склалося, да, що це стало тепер твоїм просто творчим началом якимось, так? Ну так, можливо. Так, можливо. А які життєві обставини давали імпульс для написання книг? Що спонукало? Ну, ти писала, так? Писала, створювала ці вірші, десь їх читала, можливо, і ніхто їх не бачив. Але як виникла ідея написання книг? Взагалі, я писала, так, я до 10 класу писала і нікому не показувала. Взагалі нікому. Взагалі, мамі. І батька, мамі трошки. Мамі прочитала, мама каже: «Молодець, доця, все добре». Все. І я поклала. Так. Наступний так у мене повний зошит назбирався. Але одного разу я їхала на конкурс у Кіровоград, тоді був Кіровоград, зараз Кропивницький, і там потрібно було прочитати вірш про майбутню професію, тема фестивалю така була. І я ж прийшла до Світлани Іванівни, це моя творча наставниця, моя керівник тоді з театрального гуртка була. І кажу: «Світлана Іванівна, я кучу літератури передивилась, ну не подобається мені те, що інші люди, вони обирають свою професію, вони про себе думають, а я хочу написати щось таке, що ну моє, можна я сама спробую написати?» А Світлана Іванівна тоді ще моєї поезії не бачила і не чула, і вона така: «Ну, спробуй, так, така. Так. Ну, я й пішла, написала, перенесла, вона каже: «О, так, класно, давай, поїхали». І вона стала моїм таким джерелом віри в себе, бо я зрозуміла, що те, що я написала, підтримка. Можна комусь іще показувати, крім моєї мами, за межами моєї квартири, ми поїхали на конкурс, і я вибрала тоді за авторську майстерність, мені дали нагороду. І... А яке це було місце, не пам'ятаєте? Ні, просто була така окрема нагорода. Просто номінація така була? За авторську майстерність. Так, і я пам'ятаю, коли був гала-концерт, я вийшла на великий-великий стадіон, і там було 2000 людей, лив дощ, така погода була пасмурна, якраз як сьогодні. Тому ти, мабуть, і любиш цю погоду. І я пам'ятаю, як я читала свій власний вірш, і це для мене було ну таке щось неймовірне. Мені здавалося, що, господи, то я ж можу своє комусь показувати і представляти. І хтось це слухає, комусь це подобається, так, і аплодисменти якісь почула, так, якісь вітання. Звичайно, це приємно і, звичайно, це дає імпульс
дає поштовх, так? Це надихає. Ну, ми вже почули, що першими читачами тоді в дитинстві, да, в такому юному віці, це була мама, да? Потім стала Світлана Іванівна. А хто зараз є першим читачем ваших книг? Мама, так мама. І є мама. Так, я залишилась зараз... позиції незмінні. Якщо раніше я писала на листочок чи десь у черновичку, то зараз я вже пишу в телефоні. Зараз уже більш сучасно. Ну, і я так написала і зразу мамі відправила. Якщо мама написала, що нормально, тоді я відправляю іншим друзям. Якщо вони написали нормально, тільки після цього я можу викласти в Фейсбук. Фейсбук взагалі, я дуже, наприклад, вдячна Фейсбуку за твої вірші. От вчора, наприклад, навіть готуючись до твоєї до зустрічі до цієї, я натрапила на один вірш, так він мені сподобався, я раз його перечитала, другий раз перечитала, думаю, ну все ж таки, яка Вікторія, ну молодець, все ж таки росте, відчувається рост, відчувається, що змінюєшся, відчувається, що досвід уже якийсь є, вірші інші стають, і філософія з'являється в них життєва, і досвід відчувається якийсь, взагалі вони просто прекрасні. А, Вікторія, а є якісь секрети написання книг? Звісно, власні. Є. А може поділитися, можна? По-перше, найголовніший секрет будь-якої поезії взагалі – це є якісь події, які наштовхують. Наприклад, якщо я пишу інтимну лірику, то, звісно, ця подія – це кохання, яке живе в моєму серці. Якщо я пишу про якісь хвилювання, якісь переживання, то цим мені музу якби присилає, хоч це так і не дуже може звучить, що музу присилають якісь перешкоди, якісь бар'єри, сумні обставини життя, але воно так і є, в принципі, коли життя підсовує якісь такі складні етапи, тоді з'являється рифи якісь, так з'являється муза така от саме, і я пишу поезію, люди дивуються, кажуть, як в тебе так виходить, що ти пишеш таку сумну поезію, тому що я завжди посміхаюся, всі звикли бачити мене з посмішкою, ну насправді не завжди в житті буває так, що посміхаєшся. Так, але я вважаю, що, мабуть, як і якісь такі події, ну, скажімо, не зовсім позитивні, можливо, так, створюють умови для написання віршів. Ну, і, звичайно ж, і радісні події, так, і піднесення, і кохання. І радісні події, так. Так, і радісні події теж ще більше спонукають, правда, ще більше надихають. От, ну, але ж, коли ми вже говоримо про те, що надихає, то хотілося б поговорити про таку тендітну, таку, знаєш, річ невловиму, таку натхнення. Натхнення, воно як вітер, невловиме. Воно таке тендітне, як цвіт яблуні. При таких самих найменших морозах, заморозках, воно замерзає, листочки замерзають, цвіт опадає, помирає. Воно як дощ, лється несподівано і, не знаєш, в самий найочікуваніший момент, так, може з'явитися. Воно як пісня, лунає звідусіль, але не знаєш, як його вловити. Що ж для вас є джерелом натхнення? Кохання. Кохання. Для мене джерело натхнення – це кохання, так, і це мій хлопець коханий, з яким зараз зустрічаюсь. Ой, як це приємно. Він до мене приїжджає рідко, ну, як рідко, для мене це рідко. Раз на тиждень бачиш кохану людину, для мене це рідко, але, на жаль, він працює в Києві, я працюю в Смілі, і ми бачимось лише на вихідних. Тому цей вірш, який ви казали, останній в Фейсбуці бачили, я писала на кухні, а він тоді в цей момент спав, бо в нас трошки не сходяться таймінги. Він сова до обіду спить, а я жайворонок, ні світ, ні зоря, прокидаюся, то це так. А ще вашою творчою музою? Він же є він творчою музою. Ну, думаю, може ще якісь у вас там обставини такі якісь складаються? Мабуть, центральним все ж таки є кохання. Так. Ну, це взагалі, це супер, це просто, ну, що може бути краще, ніщо. А що б змінили ви у своїх книгах? Може таке бути? Так, коли я писала свою першу збірочку, от мені здавалося, я таке пишу, ну це так, всередині себе. А вже зараз, коли я вже написала ще дві збірочки фактично, то я вже читаю першу, думаю, ну тут трошки мало всяких поетичних засобів, мало порівнянь, мало різних таких всяких, я не знаю, метафор. Думаю, ну що ж уже видала, то вже таке є.
то я трошечки критично до своєї першої збірочки, от мої думки опишу, на бівітер ставлюсь. Другу збірочку я читаю, прозу читаю, вже б наче і в прозі щось змінила, то це не дуже багато часу пройшло. Ну, перша збірочка, вона ж як перша дитинка, да. Звісно, це твій перший досвід, звісно, що ще, той час, це, скажімо, скільки тобі було років, коли книжечка це вийшла друком? В перший курс Київського національного університету культури 17, і мистецтв, 18. Ну, то що ж, звичайно, а зараз тобі ж трошечки вже більше, так? Ну, так. Звичайно, що погляд інший, звичайно, що... По суті, не набагато більше, мені зараз 23, але вже от змінилося. Ні, це досвід. Це досвід, і так і має бути. А хотілося б ще таку тему затронути. Останні два роки були дуже складними, так можна сказати, для всіх творчих людей. В зв'язку з пандемією, ковіду, це так було складно щось видавати, писати, спілкуватися. Тому що для творчої людини написати це одне. Це натхнення, там, скажімо, да, і коли щось надихає, це одне зовсім. Але ж просто так писати, його треба видавати, його треба презентувати, його треба з ким знайомити. Як ви сприйняли цей досвід? Скажімо, трошки такий для нас неочікуваний, сумний досвід для всіх. Просто в мене він випав якраз на період такий складний у житті. І я повернулася з Києва, я карантин, з Києва всі швиденько виїхали. Це з 10 березня, я пам'ятаю, було, коли сказали, все, з 10 березня карантин, нічого працювати не буде, всі заклади закриваються. Я приїхала в Смілу, і я, знаєте, це в мене була апатія. Зневіра трошечки. Зневіра аж до літа, аж поки я не влаштувалась до себе у будинок дитячої читайницької творчості працювати. І тільки коли я почала працювати з дітками, я почала потрошку оживати і знову почала з'являтись поезія. Тобто фактично півроку я майже нічого не писала. Було такого творчого, скажімо, застою, да, якогось занепаду і в душі, і зовні. Обставини складалися не на користь поезії, да, на жаль. Ну нічого, але ж, як-то кажуть, після дощику завжди з'являється сонечко. Так. І веселка. І веселка, так. А це спонукає на творчість, надихає. Життя людини як спалах вогню, як зірка в синьому небі. І коли ти потрібен людям, а ще коли ти потрібен сам собі, більшого щастя і не треба. А чим сьогодні ви живете? Які плани, задуми на майбутнє у вас? Знаєте, я так багато собі планів будувала, коли в школі навчалась. Я мріяла, я вступлю в університет культури і мистецтв, я стану зіркою, я то-то-то-то. Якось так мої плани зруйнувалися в один момент. Я зовсім пішла по іншій стежині, я пішла в педагогічний університет. Зараз я працюю з дітками, зараз я, до речі, вступила на магістратуру. Я звикла жити коротким терміном. Я от знаю, що зараз я собі планую, що я от зараз... Якісь короткострокові. Так, на місяць, на тиждень. А на все життя я якось звикла не планувати, щоб себе саму не засмучувати. У кожного шлях до своєї мрії. На що ви готові заради своєї мрії? Заради своєї мрії, я набагато готова. Я готова працювати, усердно працювати. Я готова зробити все, що від мене залежить. Завжди на шляху до мрії ще залежить твоя мрія від когось. От розраховувати на те, що від когось, я не можу. Але все, що від мене залежить, я роблю по максимуму. Ось так. А чому, окрім поезії, ви ще присвячуєте своє життя? Я люблю сцену. Сцена – це мій кумир. Я наскільки її обожнюю, що от якщо я не виходжу на сцену в якийсь період часу, а це в мене так було, то мені вже ніби я засухаю, ніби води немає. Ніби депресія трошечки вже якась, трохи яка депресія. Є. Так, коли я виходжу на сцену, я насичуюся. І це стає стимулом моїм жити далі. Я можу і підтвердити ці слова Віки. Коли Віка до нас приходила на гостину в бібліокафе «Наше автограф», то вона і співала нам не один раз. І навіть ті, хто сиділи в залі, я особисто і підспівувала. Так що ще у Вікторії є задатки такі. Можливо, ми ще колись почуємо її як актрису або співачку. Все буває, все в житті буває. Побачимо, як складеться. А як вам вдається зберегти баланс між творчістю, роботою, поезією?
У мене робота – це творчість. Я працюю культорганізатором, я пишу сценарії, я повністю веду стрічку в Фейсбуці, в Інстаграмі на роботі, я пишу поезію до всіх подій, які в нас відбуваються на роботі. Тому, ну, я не знаю, Господь мені зробив великий подарунок, що я працюю в будинку дитячої та юнацької творчості. Це є моя творчість, по суті. От, мабуть, оці плани, що твої не збулися колись, да? Ті, що ти мріяла про них в школі, після школи, да? А Бог розпорядився так, він тобі дав все те, про що ти мріяла, тільки трошечки, ну, не в той час, коли ти там хотіла, от завтра, післязавтра, да, трошечки пізніше, і якусь воно це форму іншу набуло. І ще кращу, мабуть, так, і ти себе знайшла в цій іпостасі, поєдналися всі твої мрії, да, всі бажання, всі стремління, так, все об'єдналося, і таке ось тепер, скажімо, єдине ціле вийшло, да, мрія така, єдине ціле. Вікторія, а скажіть, будь ласка, вам такі світлі, щирі, позитивні, яких людей життя посилає? Різних людей життя посилає. Яких ви відкриваєте для себе? Я взагалі бачу в деяких людях на своєму шляху і анголів. Це люди, от кажуть, янголи, там вони десь на небі, вони десь... Ні, я бачу янголів в людях. Це ті люди, які допомагають. От буває, доходиш до якогось етапу в житті, стає так складно, і ти думаєш, все, немає виходу. І тут якось, я не знаю, яким чином з'являється знаходиться, людина. Відкриваються двері. Вона може бути чужа людина, вона може бути людина з рідних. Але вона так якось щось таке може й підказати, може вона й сама не знає, що вона підказує. Але вона так підкаже, що ти відкриваєш для себе, о, я піду цим шляхом далі. А є люди навпаки, які обривають. От ти так, я емоційна людина, я то ура, ура, класно, класно, зараз це в мене вийде. Я себе надихну, надихну. І тут хтось такий, Віка, в тебе нічого не вийде і можеш не мріяти. От таких людей я не знаю, я їх дуже сильно не люблю. Але я вважаю, що вони, ну, як вчителі, вони страпляються на нашому шляху, щоб ми вчилися якось себе відгороджувати, якось собі створювати, ну, свій осередок. Ну, я, ауру таку, відповідно, так. Так, я от, для порівняння, так, місто навіть, місто Сміла і місто Київ. Я коли поїхала в місто Київ, це для мене як оцей чужинець, про яких я розказую зараз. І вже на останніх курсах навчання я навчилася в Києві створити свій круг людей, таких як я. І ми, ну, класно проводили час, і нам було круто. Просто цьому треба навчитися трошки. Як в цьому в житті. Да. Треба навчитися, звісно. А кому ви телефонуєте у хвилини радості чи відчаю? Мамі. Мамі, так? Мамі. Завжди, якщо найскладніша ситуація, я телефоную першій людині – мамі. Ну, зараз в мене є Льоша, так? У бабусі, бо мене дуже вразила ця історія, так, що бабуся допомогла вам фінансово з виданням цієї книжечки. А бабусі, ви теж чи тільки з мамою так спілкування у вас таке дуже щире і відкрите? Чи з бабусею трошки? Бабусі я також телефоную. Бабуся мене дуже хвилюється за мою долю, але… Ти, мабуть, її не турбуєш дуже, да? Щоб вона не хвилювалася. Так, вона дуже-дуже чуттєва. Сприймає дуже так все. Так, і мама чуттєва, ж розумієте? Ну, сильніше. Так, а мама трошечки сильніше, да, і трошечки сучасніше. І місія в неї інша. Так. Мамі треба тримати, як то кажуть, вертикалю цю в сім'ї, так, щоб і тобі так було затишно, і щоб підтримка була. Я знаю, що вона мій стержень, що вона завжди є, вона завжди підтримує, якщо любить. Треба. Любить, вона завжди на моєму боці. Так, щоб не сталося в моєму житті, на моєму боці. Але перша людина, якій телефоную, це, звісно, мама. Мама. А що ви найбільше цінуєте в людях? Щирість, правду, відвертість. Що я ще ціную? Добро. Дуже ціную добро. Дуже рідко зараз зустрічається добро. Я коли знаходжу людей і бачу, що відкритих, щирих, добрих. Я просто, мені хочеться для них щось хороше зробити. Ну, Віка, ну ти ж повинна як магніт, ти ж сама така. То ти повинна такий притягувати. Я думаю, що ти й притягуєш. Звісно, трапляється всяке, тому що це є наш досвід і неможливо пройти так рівнесенько, так, і не зачепитися, і щоб боляче не було, так, неможливо. Добре, а скажіть, будь ласка, а чого вас навчили батьки? Що таке дали вони вам, що ви завжди це пам'ятаєте і воно вам допомагає в житті? Батьки мені дали, знаєте, розуміння. Я таке дуже часто згадуються ці слова, стався до людей так, як хочеш, щоб ставились до тебе вони.
Але ніхто їх якось так дуже серйозно не сприймає. Батьки мене навчили, що я повинна до людей ставитися завжди так, щоб їм, ну, щоб я розуміти, як вони себе відчувають. Було приємно, так. Да, щоб і було... якось мене так навчили по цій стежині йти, і я по сей день, мені кажуть, не можна до всіх по-хорошому, а я кажу, я не можу до людини по-поганому, тому що якби до мене так ставились, то мені б це не сподобалось. Звісно. Вікторія, а чим, на вашу думку, сьогодні повинна жити молодь? Тому що ми бачимо, молодь різна, так? І в досягненнях своєї мети, так? І взагалі в поступках там, і взагалі в стилі життя. От, а як ви вважаєте, мені здається, як би повинна молодь жити сьогодні? Якщо у дитини дуже правильні, хороші батьки, вони будуть розкривати свою дитину і відшукувати в ній якісь грані і таланти. Скриті якісь таланти. В будь-якої людини є талант. В будь-якої людини. От у мене є яскравий приклад. У мене був кастинг на роботі. Зараз у нас стартує проєкт «Україна має талант». Будемо робити в БДЮТ в четвер. І ми зробили кастинг для всіх бажаючих на роль ведучої. І прийшла дівчинка. Вона відвідує гурток моделювання нігтів. Нігті робить на гуртку. І я до них зайшла, кажу, хто хоче взяти участь? А вони такі, ой, та ми соромимося, та ми соромимося. І ця дівчинка, вона стала і мені продекламувала кусочок сценарія. Я кажу, в тебе талант, кажу, прийди попробуй. Вона прийшла, там були театрали. Вона всіх театралів обійшла і просто дитині вчасно не сказали, що в неї є талант. І вона зараз зможе свій талант розвивати. Тому молоді, що я пораджу, якщо вони бачать в собі якийсь потенціал, якийсь, треба його розвивати. І навіть якщо тобі хтось там каже, в тебе не вийде, не вірити, ще малий. Не вірити. Отакі люди, це, про них я вже говорила, їх треба обходити і шукати тих людей, які своїх стануть людей. Янголами. Своїх людей. Своїх людей, правильно. Своїх людей треба відшукувати. Віка, а скажіть, будь ласка, а яка ваша улюблена книга? Я люблю Люко Дашвар. Я багато її книжок, мабуть, всі її книжки прочитала. Мені подобається, що вона пише так філософсько. Я іноді, я люблю книжку, коли ти залишаєшся з книжкою, ти її читаєш, а потім ти ще ходиш і міркуєш над написаним. От, мені подобається, що я її прочитала, потім сіла і аналізую. І аналізую. І тоді винаходжу за це для себе і розказую мамі. Мама читає, ну, ми з нею підряд читаємо, або я перше читаю, тоді вона з мною, або вона. Я їй це розказую, вона каже, я цього трошки не зрозуміла. Ну от, а мені подобається саме копатися, щоб було в чому копатися, не просто поверхнево прочитати. Так, Віка, це автор Люко Дашвар, це дуже є глибокий автор. І всі ж її книги побудовані на людських історіях, так. Тому що це Люко Дашвар псевдонім, а справжнє ім'я письменниці Ірина Чернова. І вона свого часу працювала в журналістиці дуже довго, і люди її, вона от мабуть така до людей відкрита якась, да, що люди до неї дуже йдуть на контакт. І засипали різними листами, і своїми життєвими історіями, шукали якусь підтримку. І ось ці історії віднаходять відображення у її книгах. Мене теж свого часу, я колись купила книгу в Черкасах, то поки доїхала до Сміли, трохи прочитала і не могла від неї взагалі відійти, поки не дочитала. І ходила ще не один день під великим враженням. Це вже не перша книга була цієї авторки, але теж ходила дуже під великим враженням. Вона мене вразила і просто, ну, дала щось, якийсь теж мені певний досвід і певне розуміння якихось речей життєвих. Я хочу сказати, що її творчість, ну, не для будь-якого віку. Мама купила першу її книжку «Покров». Вона її прочитала і каже, Віка, прочитай, і ти прочитай, і ти. Я взяла читати, я прочитала 10 сторінок і сказала, ні, я не можу її прочитати. Пройшло буквально 2 роки, я просто взахлюб її прочитала, вона мені так сподобалась. І тоді після цієї ми купили всі її книжки, у мене стоїть вдома ціла колекція. Так. Я теж читала всі її книги. Вікторія, а скажіть, будь ласка, а що би ви порадили, побажали нашим користувачам, читачам, тим, хто слухає нас сьогодні, бачить? Що я вам пораджу, читачі, користувачі, якщо у вас є якась мрія, якщо ви творча особистість, якщо ви не творча особистість, ви по-любому творча особистість, бо всі люди творчі, просто вони в собі, потрібно відкрити свій талант. Не зупиняйтесь на шляху до своєї мрії. Якщо вам говорять, ні, ти не зможеш, не слухайте цього. Шукайте ту людину, яка вам допоможе зробити те, що у вас поки що не виходить.
Ідіть впевнено і рішуче. Впевнено, так, і рішуче, Ну, а я на закінчення нашої зустрічі хочу подякувати Вікторію за те, що вона подарувала нам частинку свого позитиву, частинку своїх емоцій, частинку свого добра, тепла і частиночку свого серця. Я дуже вдячна, що, Вікторія, ви віднайшли час, прийшли до нас і провели таку чудову, змістовну, надихаючу зустріч. А я на закінчення нашої зустрічі хочу сказати, що будь-яка пора року може бути приємною і затишною, а також надихаючою, якщо ваш співрозмовник – гарна книга. А саме книги молодої смілянської поетеси Вікторії Сінаєвської. У них ви знайдете все. Розповіді про кохання та шляхетність, дружбу, підтримку. Завітайте до нашої бібліотеки. Ці книги вам будуть цікаві та корисні. Ранкову каву сьогодні провела Олена Нечипоренко. До зустрічі!